знову Оксі провела свою чергову Оксі Лімопаті. Цього разу вечірка пройшла в стилі російської матрьошки. Гості були одягнуті за відповідним дрес-кодом. Ну, звісно, як і господиня вечірки. Очередная вечеринка, сумасшествие, веселье и танцев, вот так могу сказать. Препаті відбулось в одному з київських ресторанів, де гостей частували млинцями з червоною ікрою, горілкою та іншими російськими стравами та напоями. І цього разу не обійшлося без зіркової гостей співачки. Отлично, я сьогодні полдня голодала. Я вирішила собі устроїти розгрузочний день. І тут таке: блінчики, водочка, що ж робити? Все бросаю, думаю, горіну огнем та дієта. Побіжала наїдатися. Спасибо, Оксі, за щасливе дітство. Все свої, дуже дружська обстановка, дуже здорово, що всі нарядились. І тематика правильна. Ми в діджеїв нарядились. От у нього на майці написано «Нечего терять». Це дуже навіть по-русски. Барахлишко дома завались, я думаю, что в процессе смогу открыть костюмерку. Тематика очень в тему, почему то, что я сегодня собиралась улететь в Москву. И так как я не улетела, планирую это сделать завтра, в принципе, сегодня у меня припати. В принципе, я думаю, что все будет хорошо. Главное, несмотря на мои длинные каблуки, дойти до лимузина и не упасть лицом в грязь, как говорится, перед всем честным народом. Оксі Лімопаті на чотирьох фешенебельних лімузинах відправилась тусувати у нічний клуб. Giving it your all when you're dancing on me. I wanna see if you can give me some more. Hey baby, you can be my girl, I can be your man, and we can pump this jam however you want. Hey baby, pump it from the side, pump it upside down, or we can pump it from the back and the front. Класна музика, світлове шоу та піджейки-акробатки, що танцювали не на танцполі, а високо під стелею, висячи на спеціальних завісах, зарядили усіх у клубі величезним зарядом позитиву. Ну і звісно, як завжди, це не було фіналом нашого маршруту. І знову двері київського клубу гостинно відкрились перед учасниками Оксі Лімопаті. І вже до самого ранку ми продовжили танцювати та веселитись. I want you tonight.